ми поговоримо про саме український гурт, який знаходиться у Нідерландах. Український ансамбль пісні і танцю «Русалка». І саме з Оленою Копаничук ми познайомимось. Це художник-керівник ансамблю. І в цьому році 65 років святкує ансамбль. І дійсно така велика дата, ювілей. І я знаю, що на святкуванні було дуже багато різноманітних спогадів про історію цього ансамблю. І різноманітні світлини переглядали також усі, хто прийшов подивитися на ансамбль і познайомитися, можливо, з їхньою творчістю вперше. Ну, а ми зараз познайомимося з вами також, адже у нас сьогодні Оксана Копаничук, це художній керівник. Доброго ранку. Доброго ранку, пані Оксана. Доброго ранку, я тільки хочу сказати. Доброго ранку, Хмельницький, доброго ранку всім. Хочу сказати, що я не Оксана, я Олена. Перепрошуємо, Олена. Такі невеличкі неточності, але ми тільки знайомимося. Я думаю, що для багатьох тих, хто вас зараз бачить, також буде приємним знайомством. Можливо, обличчя, яке бачать зараз на екрані, тому що пані Олена має відношення до Хмельницької області, до міста Хмельницького, тому що довгий період часу проживала на території взагалі нашої області. Тому, друзі, я думаю, що хтось зараз з знайомих очей з вами зустрівся. Розповідайте, як так сталося, що частинка української культури проросла там далеко у Європі, і так сталося, що вже довгий період часу вона радує усіх тих, хто долучається до цієї творчості. Розкажу все. Хочу спочатку привітати усіх своїх друзів, знайомих і колег із українського ансамблю, державного українського ансамблю пісні та танці «Козаки Поділля», тому що це цей колектив, якому я зобов'язана часткою свого життя. І це той колектив, який привів мене саме в Нідерланди і привів мене в «Русалку». Тож, всім доброго ранку і доброго дня. І моя історія, звичайно, почалася в Хмельницькому. Це місто мені сподобалося, я там залишилась надовго, 16 років. І не пожалкувала ні разу про це, тому що там залишилися всі мої друзі зараз і всі мої колеги. А в Нідерланди я їздила на гастролі, ну як завжди, якщо ти була артисткою, співачкою. Ми гастролювали по Європі також, і це було місто Енсхеде в Нідерландах, де я зустріла свого теперішнього чоловіка. Він довго мене вмовляв переїхати в Нідерланди, і саме русалка зіграла велику роль, що я опинилася в Нідерландах. Бо я думаю, якби не було русалки, то я би тут не була. «Русалка» – це колектив, який дійсно святкує своє 65-річчя, який організували українці, які залишилися тут після Другої світової війни. І вони були відірвані від своєї країни, від України, нічого не чули, бо була, звичайно, залізна завіса. І щоб ту часточку України, її традиції, її культуру залишити своїм нащадкам, які вже народилися у Нідерландах, був створений, спочатку була створена спілка українців в Нідерландах, у нас в Хенгело, і на базі спілки українців був створений тоді ще ансамбль танцю, який складався з 4 українських козаків і з 4 дівчат нідерландок, які танцювали у танцювальній школі, навчалися в танцювальній школі. І так почалася «Русалка», і так почався колектив із танцю, а пізніше вже і додалася пісня туди. І зараз ансамбль нараховує 30 учасників, які танцюють, співають і тут не тільки українці, а й, звичайно, багато нідерландців, більша половина голландців, які співають українських пісень і танцюють українські танці. Ну, а от чи важко навчити на сьогоднішній момент і от в ті часи, ну, ми вже, на жаль, у предків, у тих засновників не запитаємо, голландців саме українському гупаку і українських цих от танців, які є якоюсь такою етнічною частинкою взагалі нашої держави?
Ну, ви знаєте, і ще останній із Могікан, як я кажу завжди, він ще живий, йому вже 90 років, правда, вже 90 років. Супер, дай Боже йому здоров'я ще довгих-довгих років. Так, він ще є, він ще живий і був навіть у нас на святі, на новорічному, 19 січня. Ми ще запитуємо і розпитуємо, і хоча вже знаємо нашу історію, як це було. Ну, як я вам скажу, голландці взагалі, вони відкриті для культури із інших країн. Вони цікавляться життям іншої країни. А загалом, якщо ця інша країна ще прийшла до них, і ці люди з іншої країни, в Нідерландах дуже багато візантійських хорів. Прямо в кожному місті, якщо немає в місті візантійського хора, то це, ну, дуже... Щось не так. Незвично, так. Тобто, це для них близько, це для них цікаво, і вони стараються. Єдине, що мені приходиться, ну, звичайно, коли співаєте українською мовою, то це виговор, і іноді доходить до смішних, кумедних таких. У нас є пісня «Їхали козаченьки степом долиною і зустріли дівчиноньку з русою косою». Угу. То для них іноді тяжко говорити з косою і виходить з козою. Зустріли дівчиноньку з русою козою. Ну, отак у нас проходять репетиції трохи із гумором. Ну, це природньо для українців. Українці і гумор – це як одне ціле. Тобто, і, звичайно, голландці, вони такий розмірений народ, все у них попланово і розкладено по полочкам, як то кажуть. Тому оцей український запал їм приходиться передавати, навіть утрируючи, тому що це українська наша натура гаряча. Експресія наша. Так, так, цей темперамент. Оце, мабуть, що найтяжче, що мені приходиться їм передати, оцей темперамент наш український. Насправді, я читала про ваш ансамбль і бачила, що ви вже є певною традицією святкування Старого Нового Року. Як часто, зазвичай, ви протягом року проводите певні такі виступи, концерти для того, щоб познайомити з українською культурою? Ми вже, до речі, Старий Новий Рік, це стало традицією, цьому році ми вже провели його 20-й раз, кожен рік ми його проводимо, а традиція склалася у 2000 році, ансамбль перший раз побував в Україні з виступами. І відтоді почалося так, що давайте будемо святкувати Старий Новий Рік, новорічне свято робити, і так повелося. І якщо це попервах було тільки маленьке свято, коли приходили друзі русалки і щось з собою приносили, поїсти, попити, то зараз це переросло в велике свято не тільки з русалкиним концертом, а і з українськими стравами, з українськими напоями, де є зазвичай і горілка, і узвар, і кутя, і вареники, і, звичайно ж, борщ – найголовніша страва, без якого не обходиться жодне наше новорічне свято. А якщо взяти ще загалом, от які, можливо, традиції уже ваш колектив ще от розповсюджує, додає, намагається поділитися з Європою, саме які були започатковані, можливо, всередині колективу, але ж українці, ми ж відкрита, щира душа, яка любить ділитися усім. І знаєте, як з колективу з 8 людей, зараз вже 30 людей, відповідно, і ось ці от традиції, я думаю, що переросли уже у щось більше. І День Незалежності, і багато інших свят, я так собі думаю, маю на увазі, що ви 100% відзначаєте і маєте певний ряд традицій. Звичайно, ми відзначаємо День Незалежності, і це співпадає, до речі, у нас в Хенгело є музей під відкритим небом, де дуже гарно, і там проходять фестивалі. І якраз він співпадає кожен рік із Днем Незалежності, близько до цієї дати. І туди приходять дуже багато українців, не тільки із голландської сторони, а також із Німеччини, бо ми живемо
на кордоні, на сході Нідерландів, межуємо із Німеччиною, буквально від нашого міста 7 кілометрів. Так що приїжджають українці із Німеччини до нас, підтягуються сюди. І вже переростає не тільки в концерт, а й спілкування після концерту. Це дуже цікаво, і завжди ми бачимо нових людей, нові обличчя. А, до речі, нещодавно буквально відсвяткували ми усі новорічно-різдвяні свята, і про кутю хотілося б дізнатися, чи взагалі готуєте, куштують, чи взагалі традиція у, можливо, нідерландців також є готувати це, чи, можливо, ця страва взагалі відрізняється, і там навіть не знають, що таке українська кутя, наш рецепт такого плану, і як ставляться ось до цієї страви? Ви знаєте, кожний святий вечір я роблю 12 страв. Так, як робила це в Україні, так роблю і тут. Запрошую друзів, і вони приходять залюбки поїсти куті, тому що ця страва сугубо українська, її абсолютно немає в Нідерландах, абсолютно. І навіть немає того зерна, щоб купити, щоб зварити кутю. Тож я завжди, коли їду з України, беру з собою це. І також узвар, щоб зварити ці сухофрукти. Сухофрукти також везу з України, або мені передає моя сім'я, моя мама, яка ще проживає в Україні. Цього вони знають, що є 12 апостолів, що є 12 страв, але в Голландії немає такого. Я неодноразово давала інтерв'ю на радіо на голландському, розказуючи про Україну, про Різдво, про Святий Вечір, про щедрування. До речі, хочу сказати, що в нашому колективі, коли нам виповнювалося ще 60 років, ми зробили нову концертну програму, яка називається «Чотири пори року». І з кожного сезону ми взяли ті перлини традицій українських і зробили велику програму. Там є щедрівки, там є кривий танець, там є марена, там є свято врожаю, там є весілля. Ну, оце те, що ми несемо тут з України в Нідерланди. Ну, це маленька часточка, але все рівно це цікаво їм, це їм цікаво. А чи приїжджаєте ви своєю програмою саме до України? Ми були дуже давно, звичайно, в 2000 році з програмою. Так, ми приїжджаємо в гості в Україну, але ми маємо намір ще в цьому році відвідати Україну. Маємо запрошення із Львова на велике фольклорне танцювальне свято. Маємо намір і сподіваємося, що ми все-таки приїдемо туди. Це буде відбуватися з 14 по 17 серпня цього року, цього літа. Ну і готуємося до того. Ми вам дуже дякуємо, пані Олено, за те, що ви робите в першу чергу для українців в Голландії. Ну і в першу чергу також те, що ви популяризуєте ось цю частинку України. І це українське зерно, воно проростає. Знаєте, навіть будемо так уже говорити відверто. Чому голландці стають все щасливішими і щасливішими? Тому що українці проживають серед них. І в їхні сірі будні, коли інколи буває дощик іде на вулиці, коли українці знаходяться серед них, коли українці діляться своєю культурою, голландці стають щасливішими. Ми вам дякуємо за вашу творчу роботу і, відповідно, чекаємо вас тут на Батьківщині з, можливо, тими запланованими концертами, які ви готуєте для нас. Я би ще хотіла сказати два слова, якщо можна. Так, так. Зробити всім хмельничанам такий віртуальний подарунок. Сьогодні у нас вже квітнуть тюльпани, так що тюльпани всі для вас. Хай вони зроблять ваш день щасливим. Усім радості в душі, радості в серці і гарного дня. Дякуємо ще раз. Дякую за запрошення. Дякуємо.